Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу, заявляючи про збільшення виробництва високоточних ракет, намагається нівелювати звинувачення російського суспільства на адресу Кремля щодо недостатнього забезпечення окупаційних військ боєприпасами. Про це повідомляє інститут вивчення війни АСВ. Зазначається, що глава міноборони РФ розхвалював державну корпорацію, тактичне ракетне озброєння, називаючи зразковим оборонним підприємством. За словами Шойгу, воно успішно розпочинає серійне виробництво ракет і розробить плани щодо подвоєння поточного обсягу виробництва у найближчій перспективі. Однак аналітики звертають увагу, що акцент Шойгу на виробництві високоточних ракет згоджується зі зміною риторики міноборони РФ щодо використання високоточних ракет для завдання ударів по об'єктах військової інфраструктури в тилових районах України. Тож, на думку АСВ, Шойгу намагається відвести звинувачення у тому, що Міноборони РФ не може забезпечити російські окупаційні війська в Україні достатньою кількістю боєприпасів. Також це ймовірно спрямоване на спробу позитивно виділити можливості РФ на тлі побоювань, що зростають у російському інформаційному просторі щодо можливого у. Українського контрнаступу додають в інституті вивчення війни, крім того, ездаблю зазначає, що російське військове командування здійснює реорганізацію керівництва в органах управління, що відповідають за матеріально-технічне забезпечення та формування військових сил. Після того як командири, які були проти Герасимова та ядро Міноборони Росії, частково повернули підтримку президента РФ Володимира Путіна. Натомість Євген Пригожин, власник ПВК Вагнера, продовжує твердити, що Міноборони Росії зробили навмисні дії, щоб найманці Вагнера зазнали поразки в Бахмуті, оскільки вони отримують катастрофічно малу кількість нарядів за словами російських командирів, це спричиняє великі втрати та повільне просування на полі бою. Окрім цього, в американському інституті вивчення війни повідомляють, що успішний контрнаступ ЗСУ спричинить подальші зміни військового командування УРФ, зокрема й серед генералів. Зазначається, що президент Росії Володимир Путін може спробувати уникнути наслідків майбутніх змін у військовому командуванні. деталі більше винагороджуючи командирів, яким він віддає перевагу, більшою відповідальністю, що перевищує їхню офіційну посаду, і зменшуючи. Ролі певних командирів, які впали в немилість. Широкомасштабні провали російського зимового весняного наступу, ймовірно, спонукали Путіна розділити відповідальність за операції в Україні. Він визначив відповідальних за протидію контрнаступу ЗСУ. ними стали командувач ВДВ Теплінський, командувач Дніпровської групи російських військ Макаревич і командувач на Луганському напрямку Лапін йдеться у повідомленні. Водночас, прес-секретар Кремля Дмитро Пісков підкреслив, що Шойгу та Герасимов не їздили з Путіним на окуповані території, що ймовірно є сигналом того. Що Кремль мав призначити нових командувачів для нового етапу війни? До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.